Івано-Франківський з офіційним візитом відвідав посол Республіки Хорватія в Україні Томіслав Відошевич. Під час зустрічі з головою обласної державної адміністрації Олегом Гончаруком він висловив підтримку євроінтеграційним прагненням України та надію на поглиблення співпраці як на рівні держав, так і регіонів. Я думаю, що після цього візиту ми зможемо визначити додаткову галузі співпраці між областю та хорватськими жупаніями. Після зустрічі з головою обласної державної адміністрації я переконаний, що ми будемо мати підтримку стосовно налагодження відносин. Сьогодні ми відвідаємо місцеві університети, після чого розглянемо і будемо розвивати всі можливі напрямки співпраці, щоб відносини між нашими народами були якнайкращими. Також в рамках візиту до Івано-Франківська Томіслав Відошевич зустрівся із членами обласної торгово-промислової палати та із керівниками підприємств туристичної галузі.